У цьому фешенебельному закладі можна курити лише на літньому майданчику. В залах категорично заборонено. До цього кроку ресторатор Сергій Гусовський привчав гостей поступово. Спочатку ввів заборону на сигари і люльки, потім на куріння до 7-ї вечора. Пригадує, після повної заборони на тютюновий дим деякі постійні клієнти залишили заклад. Навірно, якась так частина бізнесу була втрачена. Ну, це, я думаю, временне, так сказать, явление було, по крайней мере, временне явление, що, так сказать, вона скомпенсировалась тими, хто сразу йдуть місце, де взагалі не пахне дивом. А в цьому закладі заборонили курити із моменту відкриття. І також не шкодують. Ресторан працює менше 2 місяців, а клієнтів повно. Очень много резервов, звонят, то есть нам наоборот заранее заказывают столики, резервируют, чтобы прийти, наоборот, не курящая зона, чтобы обязательно посадите нас вот сюда в зал, пожалуйста. А кто курящий, то есть мы изначально спрашиваем, курящий или нет, кого на террасу, то есть мы красивенько присаживаем и кого в зал. Но в основном даже в зал больше идут. Подібні історії для столиці – рідкість. Концепції «у нас не курять» здебільшого дотримуються фастфуди, деякі мережеві кафе та кондитерські, де часто бувають батьки з дітками. А ресторани для заможної публіки зазвичай бояться обмежувати своїх клієнтів курців. А іноді навіть отримують значну вигоду від співпраці з тютюновими компаніями. Але на рестораторів тиснуть громадські організації. Створили навіть карту столичних закладів, де заборонено курити. Таких близько 40, а карту продивилися вже понад 120 тисяч людей. Та вже зовсім скоро 100% ресторанів можуть стати вільними від сигаретного диму. Законопроект про заборону куріння в закритих приміщеннях вже ухвалили в першому читанні. Активісти кількох громадських організацій розраховують, депутати приймуть відповідний закон до закінчення поточної сесії Верховної Ради, тобто до кінця липня. Тоді рестораторів-порушників штрафуватимуть. Штрафи не міняються. Зараз існуюче законодавство передбачає штрафи від 1000 до 10 тисяч гривень на заклади, які порушують правила теперішні, порушують теперішнє законодавство. Так залишиться і в законопроекті номер 9474 від 1000 до 10 тисяч гривень. Розмір штрафу, як і нині, встановлюватиме інспекція захисту прав споживачів. Досвід показує, максимальну суму за зайвий дим сплачують ресторани в центрі Києва, яких штрафують не вперше. Наприклад, ресторан, який знаходиться за нами, нам надійшло нещодавно лист, що цей ресторан був оштрафований саме на 10 тисяч гривень за порушення закону про обмеження куріння в громадських місцях. Якщо закон приймуть, ресторани своїх клієнтів не втратять, запевняють експерти. Навіть запеклі курці не відмовляться від звички харчуватися у громадських закладах. Отже, і прибуток ресторанів помітно не зменшиться. Ганна Куріна, Леонід Горлань, Ігор Демидов. Новини телеканал «Бізнес».